що, друзі, ми продовжуємо, ранок на М-студіо триває. Так, і як ви бачите, ми тут уже при параді. При параді. І, Женька, якщо ти думав, що весь цей час, скільки ми знайомі, я жартувала, що я не вмію готувати і так далі, і тут раптом ми на кухні, і я така: Женька, це все були жарти? То ні, я не вмію готувати. І, до речі, у нас і Жені, ми десь на одному рівні. Тому сьогодні буде весело. Так, ми навіть, знаєте, десь поза кадром жартували, що програма сьогоднішня має називатися не «Ранок з М-студія», а програма «Ти не повіриш». Дійсно, на кухні, тому що ти давай, роби поступово, скажи, що ми будемо готувати, перш за все. Так, як мінімум, розкажемо про те, що дуже класний сніданок, який я неодноразово практикувала, коли мені готували. Це омлет із грибочками та овочами, ну а в нас сьогодні це помідорки. І, власне, Господи, що ж зараз буде, власне? Починаємо ми. І з чого, Женька? Із нарізання грибів. Так, давайте трошечки спочатку наріжемо грибочки у кілька штучок. Так, ну, Сержу, ти можеш відволікати наших глядачів. Так, я буду розказувати історії, які пов'язані з кухнею, які пов'язані з тобою. До прикладу, там десь йдеш в гості до Олександри Балох, і телефонуєш їй, кажеш, зараз зайду, там посидимо, поговоримо. Каже, якщо ти хочеш щось їсти, візьми, будь ласка, з собою, тому що в мене нічого немає. Оце от такі постійні ситуації, можна сказати. Я кар'єристка. Зрозумів? Знаєш, в мене от завжди було уявлення таке, що жінка і кухня – це невід'ємні от частини, складові один одного. От тут, коли я з нею познайомився, ця думка змінилася різко в іншу сторону. Ну, нічого, я сподіваюся, що вона обов'язково навчиться. До речі, пропонуйте ідеї, рецептів своїх сніданків, ми їх також будемо готувати. Пишіть нам на сторінку у Фейсбуці, «Ранок з М-студіо», вона називається. Чекаємо на ваші повідомлення там. Не знаю, чи пити, чи їсти, що ви полюбляєте зранку, але рекомендуйте рецепти обов'язково. Слідкуйте також за нашими сторінками в Інстаграмі, «Ранок М-студіо». Я бачу, то з грибами вже справились. Це, до речі, найкраще я вмію робити із того всього, що ми сьогодні будемо робити – різати гриби. Значить, ми омлет без яєць – це не омлет, тому ми приготували сьогодні два яйця і, власне… Я думаю, мені якраз вистачить десь. Я думаю, Женька, що не впевнена, що ти будеш це їсти. Насправді, ми б зараз як мали це все робити? Ми б мали зараз просто вам розповідати, як ми щось робимо, і робити це дуже вміло, як мінімум. Однак, цією штукою я не вмію. Давай я тобі допоможу, я бачу, що тебе не дуже добре виходить. Я думав, що от в шкільні роки це проходили готування омлету всі, як бачу, ні. Я, знаєш, просто перед камерами, наскільки б давно, я вже сіль. Не сіль. Так, додай, будь ласка, трохи. Так, я думаю, все. Так, молодець. Господи, чесно, не до чого, ти будеш мені сьогодні допомагати. Я чомусь сподівалася, що ми вдвох нічого не знаємо. Ну, але тим не менше, ми трошечки додаємо молочка. На-на-на. Трошечки, буквально крапельку. І йде до нас туди, дай мені ту штуку, як вона називається. Бо може не давай, я це просто змішаю. От, про те, що хвилююся, знаєш, незалежно від того, що працюю вже досить давно, але це там... Я думаю, що от з хвилюваннями і пов'язаний оцей твій момент, десь твоє невміння і так далі. Просто розумієш, Женька? Якби ти мені зараз сказав, ану біжи скоренько, відніми сюжет і відпиши його за 30 хвилин. Так, з цим би ти справилася краще, напевно. Я би просто тобі сказала, ага, сюжет 30 хвилин, звісно, я вже тут і відписую. А якби із цим у мене все набагато складніше. Ну, нічого, знаєте, мені пощастило, що ніхто мене ніколи не засуджував з цього приводу. Тобто, типу, тобі 22 роки, а ти не вмієш готувати. Отакі взагалі відгуки стосовно приготування і взагалі, чи вважаєш, що дійсно кожна жінка має там вміти робити смачні сніданки і так далі. Я кар'єристка. Знаєш чому?
бо в мене немає іншого виходу. Я так завжди думала і казала. Але знаєш, Женя, я думаю, що якщо чоловік достойний своєї дружини чи дівчини, то він завжди допоможе. І на кухні, і не тільки. Ну так, в мене, до прикладу, навіть знаю родини, де дівчата, де хлопці вміють готувати краще за дівчат. Тому твоя майбутня родина також до цього списку увійде. Ну, нічого. Знаєте, ми от якраз, якщо говорити, нічого, ти вся болію, їй не потрібно. Щоб пришвидшити момент. Ми просто, якщо відволіктися трошки від цього, чим я зараз займаюся, то ми з Женькою знайшли інформацію про те, що зараз усе більше народу мало читає. Бачите, не говориш, що не готують, не вміють готувати, а мало читає. Як ти дивишся а на це? А є люди, які це і поєднують. Ну, не знаю. Зокрема, про тему читання ми поговоримо трохи пізніше. Також хочу нагадати вам про наших гостей, які до нас сьогодні завітають. О 9-й годині прийде добра знайома, відома людина Ірина Штих, психолог. І будемо говорити сьогодні про арт-терапію. Взагалі, що це таке, в яких випадках вона допомагає, і що можна взагалі з'ясувати з допомогою неї. Все це о 9-й годині обов'язково не пропустіть. Так, ну і звісно, що ми для вас підготували багато наших цікавих рубрик, котрі ви зможете протягом ефіру до 10:30 переглянути. Так, Женя, говори ще щось, будь ласка, бо я зараз просто вмру від того, що ці думаю, не взбиваються. Так, я трошечки ще додам соду. Ну, це може бути розпушувач будь-який для того, щоб ваше тісто, якщо воно у вас взагалі вийшло, не впало. Ось так, як зараз я у ваших очах стрімко дуже трошечки соду додаю. Мене бабуля ще, знаєте, вчила гасити її оцтом. Однак цього сьогодні я робити не буду, бо зараз вся наша кухня перетвориться у соду з оцтом. Ось так. І взагалі треба уникати різких рухів. Боже, якби я був твоїм чоловіком, я би, напевно, помер зранку без сніданка. Зокрема, не від того, що ти його не готуєш, а від того, скільки ти його Женька, готуєш. Женька, мені здається, ти дуже багато говориш. Трошечки у нас тут є такі нібито спеції петрушки із... Укропом. Укропом. Так, це за моїм власним рецептом. Я додаю, ви як там маєте. Дякую. Але, чесно кажучи, воно надає і вигляду, і смаку. Якщо Женя це сьогодні взагалі з'їсть. Бо я бачу за його коментарями, що хочу його пригощати. Так, так, знаєте, от, щоб ще трохи поговорити про кулінарні здібності Олександри Балух, точніше про їх відсутність. Часто вона питає, от, радиться зі мною, що можна приготувати. Я її там називаю карбонара, паелья і так далі. Вона каже, ти що, щось таке на швидку руч максимально можливо. У мене, до речі, знаєте, я вам розкажу, дівчатка. Взагалі, я за те, щоб ви не соромились того, що не вмієте готувати. І завжди про це кажіть. Ніколи не лукавте. Не кажіть там хлопцям, чи, можливо, подругам, чи батькам хлопця, як мінімум, про те, що ви вмієте готувати, тому що рано чи пізно все таємне стає явним. І ви точно опозоритеся, як це в якийсь момент зробила я. Ну і власне, і ще про те, що дівчата, не соромтеся того, що ви це не вмієте робити. Ми є такі теж люди. І ти, Женя, помовчи. Уже нарешті. Все. Ми, нарешті, власне, збовтали цю, суміш, як би це називається, суміш. Хлопці, наші режисери, покажіть, якщо... Ага, я знаю, чому ви не показуєте. Я все прекрасно знаю. Ось, так вона виглядає. Трошки там цих кльоцчок є, але не біда. Не біда, золотенький, ми це все красно потім на сковорідочку виставимо. Ну і, власне, поки ви чекаєте на цей витвір мистецтва, як чекають на нього мої колеги. Ми йдемо на невеличку перерву, доки це все зготується, але потім також вам покажемо і скуштуємо, тож залишайтеся разом з телеканалом М-Студіо. Не вийде, ми просто сказали б, що ми його скуштували в перерві. З'їли, такі були голодні, але насправді ні. Виглядає гарно, смачно і апетитно. Ну, сподіваємося, що так воно буде, коли ми його зараз будемо дегустувати, так би мовити. Ну, а ми дякуємо мережі супермаркетів Альма за втілення наших всіх кулінарних ідей, здібностей за підтримку. Ми продовжуємо. Ранок на М-Студіо триває. Всім смачного, доброго ранку ще раз бажаємо. Нагадаємо, що це
дуже класний сніданок. Омлет із овочами. Обов'язково пробуйте, можливо, у вас вийде навіть краще. Якщо так, то надсилайте свої фото до нас на соцмережі. Так, Facebook Ранок Зим Студіо, Instagram Ранок Зим Студіо. Чекаємо на ваші повідомлення. Ну а тим часом продовжуємо наш ранок.